Вашингтон готує додаткові санкції через будівництво Північного потоку-2. Американська влада вважає цей проект політичним, тому і не підтримує, заявив міністр енергетики Сполучених Штатів Рік Перрі. Які саме обмеження розглядають у Білому домі, урядовець не уточнив, але за інформацією ЗМІ, вони стосуватимуться інвесторів і компаній, які прокладають трубопровід. Північний потік-2 передбачає спорудження двох ниток газогону з Росії до Німеччини дном Балтійського моря. Вартість проєкту – 9,5 мільярдів євро. Запуск запланований на кінець року.